Карантин в Україні продовжили до кінця 2020 року. Уряд ухвалив таке рішення на позачерговому засіданні. Крім цього, оновили карантинні обмеження. Змінили правила щодо дозволеної кількості людей на масових зібраннях. У зеленій зоні пропонується дозволити масові заходи у кількості не більше 50 людей. Звичайно ж, за умов дотримання соціальної дистанції 1,5 метра і масочного режиму, як це і прописано, і як ми всі дотримуємося протягом карантину. У жовтій зоні не більше 30 людей, у помаранчевій не більше 20 людей. Крім того, рекомендують шкільні канікули в Україні почати 15 жовтня, а закінчити 30-го. Потім, за словами прем'єр-міністра, можливий перехід до дистанційних занять. В Україні захворіли понад 5 тисяч вчителів і працівників шкіл. Колосальний відсоток захворювань, маємо це врахувати, і врахували це, надаючи відповідні рекомендації. Закладам профтехосвіти передвищої та вищої освіти рекомендуємо перейти на дистанційне навчання з 15 жовтня до 15 листопада. Денис Шмигаль також заявив, за нинішньої динаміки поширення коронавірусу медична система може не витримати. В Україні може повторити сценарій, за яким хвороба поширювалась в Італії та Іспанії навесні цього року. Міністерству охорони здоров'я доручать збільшити тестування до 50 тисяч на добу. Але цього року планують вийти на 75 тисяч тестів на коронавірус за добу. Аліна Боровик, телеканал «Центральний».